Зараз знімаємо відео на тему, хто у нас на яких автомобілях, ну, мається на увазі компанія 1авто їздить. І я думаю, що це за автомобіль, ви зможете вже, напевно, днів через... Богдан, скільки це монтувати? Тиждень десь, да? Я думаю, днів через 10 ви зможете побачити, на чому їздять у нас в компанії 1авто. І ось зараз ми знімаємо найдорожчий автомобіль. Що це за автомобіль? Нехай залишиться інтригою. Справа в тому, що дуже класно, що не з мене починає. Тому що в мене в машині зараз такий срач після шиномонтажа. Ви просто собі не можете представити. Так, відкриваєш будь-яку двері, а тут нахер все вивалюється. Тому зараз буде Антон. Ми зараз маємо машину Volvo XC60, це D5 двигун, це двигун з двома турбінами на 151 кВт. Якого на року? 12. А хіба в 12-му цей двигун вже був? Ну, коротше, не переробка. Ні, звісно. Що робили з цим автомобілем за 80 тисяч? Масла, фільтра, тормоза, теплообмінник. Ну, от останнє ТО на 196 тисяч, там на 22 тисячі гривень. Не считая двух подушек двигателя, это в итоге где-то 28, если все посчитать. Потом генератор, аккумулятор. В офисе стоит 5 штук. Блядь. Ну я пошел к новой. Потом перетонировал ее полностью. Фары привели в порядок. Полировка, пленка. Лампы в оригинале Xenon. А, стоп, турбина. Реставрация маленькой турбины. Там люфт был в крыльчатке. То же самое, на 140 я понимаю. Масло хомячить? Да, масло хомячить, сейчас 1.5 литра. Да, но это при такой динамичной езде. Як взагалі враження від Volvo? Да, хорошая крепкая тачка, ходовка вообще просто. А что робили с ходовкой за 70 тысяч? Ну, ничего там. Сколько Киев ровно? Время? Долго. Киев ровно? Да что долго, скільки? Долго. Скільки? Ну, 3 часа. 300, скільки, 50 кілометрів? Ну, це нормально, це не швидко. А скільки приходить штрафів? Да нема штрафів, не приходить. Тобто, 200, потім хопа, 60, потім знову. Да ні, ну 200, вона, во-первых, не їде, у неї ограничення. Да не їде, у неї ограничення там на 190, ну 160, вона от у неї комфортна скорость. Думаю. Зараз Антон виганить машину і подивимося на неї, що ж взагалі з цим чудом було. Взагалі, чому вони її продає, мені особисто не зрозуміло. До речі, по запаху я відчуваю, що з екології тут все добре. А сажі багато? Збирає. Да ні, вона прожигається, там до 18 грамів все зжигає. Дістроніка тут нема, що тут є? Поворотні фари, задній що... парктрон. І не зламана ця штука. А як це так? А ні, он зламана шматочок. Ось зламано, отут надламано. Оця історія, вона дуже така слабке місце у майже будь-якого Volvo, тому що якщо такий тучний дядько, як я, ну якраз отак, опа, бух, і пішло прямо навантаження сюди на пластик. А тут кермо товще, ніж у мене. Целеє. Ні, целеє, це зрозуміло, воно товще, воно прикольно. Ну, а кермо перешивали чи ні? Та ну куди? Ну, так, да. 200 тисяч виглядає краще, ніж у мене. Мається на увазі само кермо, сама штука. Ну, оцю штуку я собі вже перешував. Сидіння. Оце сидіння потертості на 200 тисяч кілометрів. Ось. Хоча, якщо чесно, оцю штуку трохи підфарбувати, і ніхто нічого не зрозуміє. Дуже класний признак. Майже у всіх до 200 тисяч оці лебочки, вони на місці. Далі вони вже починають відриватися. Отут, бачите, вже надривочок чуть-чуть є невеличкий. І, причому неважливо, там XC90, XC60. Тому якщо вам попадається XC90 з пробігом, як я нещодавно дивився, в щось 84 тисячі кілометрів, а ці леби вже подривані, як у мене, то все шляпа. До речі, доглядати за світлим салоном, воно так собі затейка. Хоча от цих історій. Пристігнувся, відстігнувся, відпустив, вийшов, двері клац, коли воно тут залишається, оцю штуку прибиває саме пасок безпеки. І ось тут також іноді набиває цю історію. Оці вставки на Вольві – це шкіра. Оце – це шкура молодого дермантіна.
І ось тут воно розсипається. Це що за хуйня? Не знаю, подкинули. Это кто-то всунул без меня. То не я. Она же стоит, типа, эта машина не ездит. Я дуже сподіваюся, що на дорозі зараз її потопчать і нічого там не буде. Щоб ви розуміли, Антон, коли брав оцей автомобіль, отут от крило було прогнівше. Воно отут таке було. Він поставив, заморочився, зробив новесеньке. Щоб було зрозуміло, дуже багато людей розуміють, що, ну, принаймні є такі припущення, що всі автопідборщики їздять на відрах. Да, ми всі їздимо на відрах, нехай вам буде дуже легко від цього, але ми їдемо всі на обслужених відрах. От зараз оця машина, ну, чесно кажучи, виглядає, вона класна. Подушки, ось ця нова, ота нова, генератор новий. Та тут домахатися, ну, реально нема до чого. Для того, щоб їздити на автомобілях, дуже часто треба його обслуговувати. Ну, як часто? Своєчасно. Оце правильно, напевно, слово буде. Тому що от зараз він в Києві, потім алло-алло, ви нам туди зателефонували в офіс, потім приходять йому смс-очка, що чувак, завтра ти повинен бути у Львові. Окей, поняв, прийняв і полетів у Львов. І завжди автомобіль має бути підготовлений. Класно. Запитань, в принципі, мінімальна кількість. Це, типа, збереження радіаторів для майбутніх поколінь. І скільки тут похоронено денег? Що там обслужено? Ну, от цифри. Крайнє АТО – це 28 тисяч. Було ж 22. 22 плюс подушка. 20, так, а 4 гідравлічна, ну, це, мабуть, там полтори. Вона ж гідравліка, оригінал. Фарки теж, все, вони ж у всіх, все, фарам всім торба. От а, до речі, так, да, арабські в'язі взагалі нема. Зазвичай тут по краєчку йдеш, і воно іде вже поплило. Заправка тільки сакарна у неї. Та прям таки тільки сакар. Тільки сакар. Та, ну, ну, так попадало, що воно тільки сакарна заправляється. А, ну да. Київ-Луц це ж тільки сакар. Там, ну, там є сакар по всій трасі. А там, коли Львова, коли Одеса, так там, в принципі, там також. Там є і в Львові, і в Ровно є, і в Житомирі. По трасі вистачає цих заправок. Тільки сакар. Все. 100 тисяч гривень за рік користування. І за 80 тисяч пробіг. Друзі, на вашу точку зору, рік часу 80 тисяч кілометрів, приблизно 100 тисяч гривень на утримання автомобіля. Це багато чи мало? Диски Zimmermann, колодки ATE Керамік стоїть, колодки 3200, диски по 4. І дуже величезний прикол ATE Керамік в тому, що коли їдеш, диски завжди чисті, вони не пильні. Я собі також поставив, і у мене саме зараз стоять АТЕ керамік. Салончик, пасажирська сидушечка, там новенька. Ню. Та яка новенька? Ну, це, та, новенька. Машині 12-го року, ну, 12-го року, де, ну, вона нова? Антон, знав, що так можна сложити? Ну, звісно. І що стосовно оцих штук, фірмена штука Volvo, оці пристібульки, вони є у всіх. Ось тут. Це для того, щоб можна було вішати сюди верхній одяг. Сюди можна вішати. Так, а що тут подлокотнички? Да, тут по-багатому все. Тут все прикольно. Навіть є якась візиточка. Подлокотник – це розкош у них, кстати. Подлокотник? Да. Ні, я, в смысле, ви мені доказуєте, що це розкош? 60-ку. Сюда я відкрив. Бустов детських, сидіння м'якче. Подогріви задні. Подогріви я вже сказав. Когда бусты, там сидушка жесткая, на ней неудобно сидеть. Короче, якщо подытожить на оцьому відрі у Антона, серед того, що я знаю, тут фарбований капот, фарбоване переднє ліве крило, тому що воно було гніле, воно замінено. Фарбоване обидва бампера. Що ще фарбовано? Все. Все? Ціла. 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 Ось таке відро у нас було перше. Хто у нас другий? Підемо шукати далі. Так. Друзі, якщо ви думаєте, що ми будемо знімати автомобілі наші і не подивимося їх по CarVertical, ну, це помилка, тому що я особисто розумію, які оце мотанки можуть бути. Тому що, от, в частності, оцей автомобіль, він смотаний на 100 тисяч кілометрів. Я його, коли в 2018 році купував в Європі, я довів, що ця машина мотана. І, до речі, все це дізналися завдяки сервісу CarVertical. У 18-му році він тільки з'явився. Внизу під відео буде посилання, можете на нього натиснути, отримайте 20% знижку або ось вам промокод 1авто. Так от,
Продовжуючи про цей автомобіль, я тоді його, ціна на нього стояла 11700, я його купив за 8,5 тисяч євро. А зараз ми подивимося автомобіль Антона, тому що я особисто його не дивився. Я така людина, що довіряй, но перевіряй. Ми перевіряємо іноді своїх співробітників, в тому числі дуже часто перевіряємо технічних фахівців, а ось зараз я хочу перевірити, а чи не насвистів Антон. І отак завантажуємо, бачимо. Тип, одометр, юр, адрес. А у нього все нормально. Тут навіть можна подивитися попередні фотографії, як він продавався до нього. Ну, дійсно, все підтверджено. Що по пробігу, ну-ка. Мене цікавить пробіг на даний час. На даний час в 10-му місяці 24-го року трохи більше 209 тисяч. І все це ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, що посилання внизу під відео натискаєте, отримуєте автоматом 20% знижку або ось вам промокод 1авто, який так само вам надасть 20% знижку. А ми дивимось далі. Загалом така історія вийшла, що нас всі досить зайняті експерти, тому ми вийшли, що знімаємо це все відео не одним днем. І от тільки сьогодні там нас вийшло вичепити Ярослава, а в Ярослава в нас ще той, скажімо так, примірно показовий автомобіль для автопідбору. Сказати по правді, такий автомобіль, ну, типу, навіть при бажанні його купити, то не у всіх буде можливість. Тому що насправді протягом вже рік-два так точно їх в продажі просто немає. Так, це Volvo, як прийнято в нашій всій родині, але Volvo з секретиком. 1.6 турбодізель, механіка, коротше, задній привід. Насправді 4.4, V8, повний привід, коротше, все. Капсула часу. Капсула часу. Такою не буде більше. Хто знає, як розполагається V8, в принципі, традиційно, ну, переважно, за виключенням там деяких американських каділаків. Ну, продольно завжди має. Да, тут так само поперечно, як, типа, і на XC90. А ну, зараз буде прикол, зараз. О! Ти взагалі, ну, типа, розумієш, що це означає чи ні? Да? Ну, ладно. Ну, тоді проїхали. Який пробіг на цьому автомобілі? 600 десь. А на приборці? 340. Все в стилі автоподборщика? Да. Ні більше, ні менше. Якщо комусь цікаво, що тут фарбовано майже все. Не вирізати? Тут всі машини чесні. Фарбований капот, крило, заднє крило. А, і ще отам от крило і двері, якщо цікаво. Вся ціла виходить. А, лобаж, до речі, заводський, покоцаний, погризаний. А, і сидушки показати які. Вони з вентиляцією, але це, в принципі, єдиний їх плюс, тому що оцей весь салон я буду перешивати. Тут куча дирочок, куча порізів там і так далі. Не було ж такого? Ні, було-було. Було-було? Так, да, просто що нема часу машиною займатися повноцінно. Зато зараз ми вставимо десь відео, яке ти мені вчора присилав. 120 на круїзі, спокійно. І в будь-який момент можу зробити отак. Нажавши просто педальку, навіть не кікдаун це, бо там ще кнопочка є під педалю. І отак от приємненько ми двома пальчиками розганяємось. Шоста і так далі. Оце це я люблю V8. Головна перевага цього автомобіля, коротше, я заїжджав пару раз з Фініком. 3 літра, да? Які там 3,5 чи 3? М30, М45? Ну коротше, заїжджали пару раз. Він там на якомусь там стежу. Раз заїхали, два заїхали, три заїхали. Я всі три рази заїхав акуратно, ну, однаково, а чувак всі три рази заїхав по-різному, а потім загорівся чек і він поїхав кудись по своїм ділам. В цьому різниця. Я можу робити це цілий день, а всякий ваг і
так далі. Це не може робити цілий день. От і все. А враховуючи те, що тут дефорсований двигун для 4.4 315 кінських сил, ступінь стискання 10, по-моєму, там, якщо я не помиляюсь, це, коротше, він не нагружається взагалі, коли їде, якщо що. Коротше, всі, кому цікаві витрати на таких автомобілях, це автомобіль вам не підходить. Мені не цікаво, скільки воно жре, мені цікаво, як вона їде. Я можу зі 100 прискоритись на будь-який обгін, вийти. На будь-якому покритті, на будь-якому будь-який покритті. Час. Да, мені, типу, оце важливо. Ну і важливо кожного ранку чути... Холодний пуск? Холодний пуск, так. Да. Я паркуюся спеціально далеко від всіх, щоб, до речі, мене яйцями не закидували, тому що це дуже приємно. Придурочне, да? Газує, блін. Хтось може сказати, що це дитячі забавки, там оце все. Да, базара ноль. Мені 37-38 скоро буде рочків, а я граюся дитячі забавки. Ну, давай так, ми розуміємо, що такий автомобіль придбати неможливо, але скільки коштує його просто обслужити? Якщо ми кажемо без форс-мажорів, без нових коробок, нових моторів, просто обслуговування цей автомобіль приблизно там, ну, в рік чи сьо, або 1050 кілометрів хоча б так. В рік 1050 кілометрів? Ну, дивись, насправді я проїхав на ньому вже 40, і за цей час по двигуну і по коробці я не робив нічого, взагалі нічого. Ну як, заміни мастила? Ну мастило, да, ну, мастило, так, фільтра. Є люди, які не розуміють, що таке треба проговорювати. Мастило, фільтра кожні 7-8 тисяч. Що по-іншому, взагалі ніяких проблем. Тут екологія на місці? Все рекомендовано. Всі 4 каталізатора вирізані на***. З досвіду сервіса Volvo, на якому, ну, конкретно я обслуговуюсь, Ігор Іванович, привіт. Не було виявлено жодного автомобілю за весь час, в якому треба міняти ланцюг. На весь термін служби двигуна. На весь термін служби, так. Да. Траплялися машини з пробігом 500-600, і ланцюг там в порядку, його не треба міняти. Що цей двигун вбиває? Цей двигун вбиває недообслуговуваність. Коротше, перекатані терміни по заміні масла, в принципі, як і в будь-якому двигуні, так. Да. Ну і якесь недбале ігнорування якихось там дрібних штучок, так. Да. Із проблем дорогих. Дуже складний доступ до двигуна, бо він займає весь простір під капотом, це не так, як на XC90. Будь-які операції, навіть заміна свічок на задній голові, ну, деякі приловчилися міняти їх, коротше, Не знімаючи двигун, не піднімаючи, не опускаючи, а так по місцю. Але зазвичай це потребує зняття двигуна. Щоб його переущільнити всього, а тут це робилося, його треба знімати. Тут ця процедура, повна перепаковка двигуна, коштує в районі, там всякі пластмасочки, трубочки, все воно попутно, плюс-мінус 100 тисяч. Якщо комусь цікаво. Тому, в принципі, цю машину вживу або в нормальному стані дуже складно знайти, бо люди... Її знайти абсолютно неможливо. Так, да, її знайти просто неможливо. Це, до речі... Вони не продаються, вони віддаються просто із рук в руки. Так, да, ця машина, конкретно ця, вона не продавалась так, як в авторіо. Вона купувалась просто, я, можна сказати, майже змусив людину її продати. Бо я з дитинства мріяв про V8, в принципі. І мені було неважливо. Я, до речі, шукав Mercedes на V8. Це автомобіль, де зібрано просто комбо всіх недоліків. Тут у нас є і ржа по крилу, і в нас є і розпоровка по гумі, і перешите кермо, і недофарбований салон, і запотівша фара, і куча фарбованих елементів. Але важливо, що? Якщо цей автомобіль, наприклад, колись якось з'являється на авторія, чи буде в ньому фраза, що автомобіль обслужений, не потребує ніяких вкладень, і автомобіль в ідеальному стані. Таке може бути? Таке не може бути, він не попадеться на авторіо. Я б дивився на, ну, першочергово на технічний стан. Я знаю, що салон я перешью, по кузову я дороблю, я буду знати, де що пофарбовано. Вона не таталилась, вона не билась, вона просто косметично негарна. Для людей це важливо, для клієнтів наших. Їм
не всім, але важко пояснити, що типа це можна виправити. Ну, я на це не звертаю уваги такої сильної, скажімо так. Мені більше важливо, щоб вона була технічно справна. Я от вчора 240 їхав. У мене просто резина погана, тому не можна. Я на секундочку розігнався, щоб перевірити. Це перший раз за майже рік володіння, чи скільки? Майже рік. Півроку. Перший раз так розігнався, бо було просто цікаво. І да, вона розганяється, і вона це... Мені це подобається, мені це важливо, і мені пофіг, скільки вона їсть. Газу нема. І не буде. І не буде. Грошей нема. Бензину нема. Нема. Це особисто моя думка. Я вважаю, що... Ну, скажімо так, якби він тут стояв уже, я б його не чіпав. Ставити навмисно я не стану, тому що... Ну, в середньому 10, по трасі до 10 літрів, в акуратній їзді, там, 120, умовно, ну, все нормально. Ну, коротше, мені подобається оцей запас, я відчуваю запас постійно, на будь-якій швидкості. У мене є запас, по-перше, по міцності по підкапотці, запас по розгону, запас по динаміці, він присутній завжди. Оце мене... Мене не тішить, до прикладу, можна трошки ВАК? ВАК, всі вагові тачки, респект, клас, дуже круто. У моєї дружини ваговська тачка. Сталося? Ні, нічого не сталося. Я коли на ній їжджу, типу, там, ну, беру, буває, візьму проїхатись там десь. До тачки нуль питань. Там все, дуже класно, дуже зручно. Кермо, керування, мультимедіа, ергономіка. Все, все клас. Ну, але вона дуже скучна машина, коротше. Я не знаю, як це пояснити. Тут є душа, мені це імпонує, мені це важливо. Наступна машина буде не менше, ніж V8. Не менше. А ця продаватися не буде. Отак. Я людина з достатньо вигорівшим емоційним, скажімо... По тобі не скажу. Я жартую. Ну, коротше. Мені там складно від чогось радіти, скажімо так. Але ця штука кожен раз, особливо після паузи довгої, коли я там тиждень, може, в неї не сідаю, запускаюсь, їду, це просто капець. У мене ще паркінг такий спіральний, типу, з підйомом на останній поверх. Я кожного разу опускаю вікна і спеціально в натяжечку на першій швидкості їду і слухаю, як воно бубонить, коротше, там ехо таке, та ти що, блін. А це треба просто відчути, це неможливо пояснити якось. Пояснити тобі, типа, нормальною мовою твоєю, що це, чого, що значить V8, чи ні? Пояснить? Дивись. Отак от, один мотор від Volkswagen, або ще будь-який, і отак от ще один отак, їх два, розумієш? І коробка стоїть тут справа, а не... Стоїть отак, от буквою Г, а потім ще роздатка, капець, туди краще не лізти. Хотів би ще передати привіт поціновувачам електричних тачок. Ваня, привіт. Донечись турбодизель, розход 4 літра. На чіпі турбодизель. Трошки на чіпі, так. Да. Ну і коротше, якось отак. Все, аля улю. Пішли дивитися гольфа. До речі, на чому їздять наші пуклі? Коротше. У нас же ж тема відео, хто на чому їздить. І от Олександр у нас їздить, напевно, ну, найдорожчому автомобілі, що є в компанії у кожного працівника, ну, напевно, так. Чому найдорожче? Отак от виглядає звичайний гольф.
Коротше, щоб було зрозуміло, оцей автомобіль поза зором, машина, причепиться ніяк, нема до чого. По ЛКП це просто ідеальна машина, ну от принаймні в нас в компанії, це зірець, витвір мистецтва. І коли ось Саша показує оце, ну, чесно кажучи, якось воно таке, вибивається із колії. Хоча це по факту, можна казати, що це американський біток? Ну, лайтовий, але зроблений з душею, так? Да? Нам же ж треба... Ні, ну звісно, ніхто ж цього ми не... Ми ж всі їздимо на відрах, ніхто всіх не людей... От є враження таке, що ми всі їздимо на відрах, і тому, що ми там, ну коротше... Ну це сімка взагалі була, це був сьомий гольф, ерка, переодягнутий в 7.5 повністю. Тобто передня частина, він мав ушкодження, і деталі всі в оригінальному кольорі ставились на автомобіль, і одразу заклеювалось все це бронеплівкою. Навіть ці накладки нижнього, так скажемо, сплітера, який на передньому бампері, вони так само, все заклеєно повністю плівочкою. А як ви паркуєтесь? Чудово. Ну, до бордюрчика це ж не під'їжджати треба. Кого, Миколаївич? А, ну це ж да, машина вже, мабуть, якась 30-та власна, і я розумію, на чому я їду, я віддаю собі, як то кажуть, отчет на чому, яка в мене висота, який в мене кліренс, тому чудово все виходить. Не знаю. Гаразд, зараз є питаннячка рібром. Ну, я просто вже знаю відповідь. От, як давно користуєтесь цим автомобілем? Скільки він в власності? Ну, давайте так, він у власності фізично в моїй з квітня місяця. З квітня місяця так. 24-го року? Так, 24-го року, так. Скільки коштує утримувати такий автомобіль з квітня місяця 24-го року, от по, ну зараз вже листопад, по, нехай по грудень? Півмільйона мені десь стало. Отак, друзі, півмільйона коштує утримувати оцього оце відро, як то кажуть. А чому так дорого розповісти? Не відро, не відро. Ну що, ні, відро? Ну, ну, у нас тема відео, всі автоподборщики їздять на відро. Я коли підходжу, дивіться, я підходжу зранку, я вітаю з машиною постійно. І сідаю за кермо, я вітаю з нею. Це, ну, це... Добре, що не Рено. Ні, ну це не Рено, це не Рено. Ну, кожному своє, ну, машина, дивіться, кожен має якісь... вподобання в житті, кожна людина, хобі, скажімо так. Я знаю, в мене є знайомий рибалка. Ну, я вам так скажу, якщо взяти всі його прибамбаси для рибалки, продати, ну, я думаю, там можна дві таких ерки взяти, реально. Гаразд, давайте я трошки ясності внесу. Півмільйона – це машина вже після того, як вона зроблена. Машина, так, да, після того, як вона зроблена. Вона куплена, вона жива. Ну, і... дивіться, тут вкладено взагалі з того моменту, як вона приїхала, володів її мій товариш близький. Тут вкладено, давайте так, по Volkswagen десь за 2 роки півмільйона гривень. Це по Volkswagen. Це без кузовщини. Ну, серйозно, в мене є там акти всі, він же ж на Атланті обслуговувався, цей автомобіль. Угу. Тут перебрано абсолютно все, просто так, ну, щоб воно було, типу. Якщо взяти кузовщину, якщо взяти фари з коробок, фари нові, до речі, ми ж бачимо. Задні так само нові стоять. Це ще десь, я думаю, ось в форматі фар, ну, давайте так, ну, 1080 за передок, а за задок трохи менше. Гаразд, історія про те, що ви в квітні купуєте цей автомобіль, да, вже от в такому стані, вже просто класно, да, дзига, да, все, да, чудово, і ні, за півроку півмільйона. Дивіться, ще, да, за півроку півмільйона. До мене ще, тобто в Америці тут зробили кований двигун повністю, сюди вона приїхала, подивилися, ну, тут хлопці хотіли ще метанол завести, слава Богу, не встигли, дякую їм. Ніхто метанол не ставив, поки машина плила, спиздили блок керування двигуном, у нас її багато людей, які займаються, типу, тюнінгом, чіп-тюнінгом, вони не брались робити. Зробили хлопці з Dark Horse, їм подяка. До речі, скоро до них поїду, знову ж таки, тому що мені треба буде стати на стенд, подивитись, що зараз цей двигун, який замінений повністю. Він, тобто, ну, він не замінений, він замінений, але, так скажемо, від двигуна тут від мого нічого не лишилось, майже, того, що стояло. Розповідати чому будете? Розкажу, так. Да. О, нарешті, розкатав! Зато акуратно. Ну, це, типа, ситуація під назвою «Мені не пощастило». Я вже там шукав відповіді, але я їх так і не знайшов. По факту, пружина на клапані тріснула на світлофорі, на холостому майже. Спочатку, ну, були, звісно, в мене там, типа, мислі, що, дай Боже, ТНВД, щось там десь відпало, щось там ще. Але звук такий, шумка тут гарна, до речі, ну,
Підключаю лаунч. Ну, от він застучав, підключаю лаунч, помилок немає. Все чудово. Але я розумію, що щось не так. Ну і далі вже череда евакуатори. В общем, пружина на клапані тріснула, брак. Це є брак. Клапан присів, зустріч поршня з клапаном, він його розсухарив, він обламав спочатку головку, потім ніжку роздробив, поршню голові блоку. Ну все, мотору така ж сама історія, як і всьому. Ось така історія. Запой був? Ні, запою не було. Питання в тому, що коли ти... ну, для кожного, давайте так, кожній людині машина... Це для нього щось там, так скажемо, для когось це засіб для переміщення. Для мене це інша історія. Ну, якщо треба буде, розкажу. Ну, це мій товариш. Це мій товариш, який в будь-який момент він мені, так скажемо, допомагає, коли мені це треба. Це частина мого життя. Я розумію, що це не перша і не остання машина, яку я хочу. Але я хочу, щоб вона була класною, щоб вона була потужною, щоб вона, ну, щоб вона була не така, як у всіх, скажімо так. До стука тут було 400 сил. Це по Dark Horse, якщо брати по спринтечу, щось там на спринтек, як правильно, спринтеч, спринтек, хто як називає, на спринтеке, мабуть, там було б більше навіть, сил 430. Тобто, грубо кажучи, ви їздите на автомобілі, у котрого 400 сил. Да? І повний привід. І ще багато інших плюшок, якщо що розкажу, да, які він має. А що він має? Ну, початково тут комплектація класна. Він має сліпі зони, він має автоматичне світло максимально для нього, яке воно буває. Він має вже замінену приборну панель, він має замінену мультимедіа, він має рідний фендер, він має адаптивний круїз, датчик, так скажемо, контролю дистанції, автоматичне гальмування, він має рідні парктроніки передзад, умивач фар, безключовий доступ. Ну, в принципі, все, що по доробкам, там ще він багато чого має. Тобто були певні доробки по гальмівній системі, були певні доробки по двигуну конкретно. Тобто він будувався, як кажуть хлопці, на пірогах він строївся. Хто розуміє, хто в темі, той зрозуміє. Тобто тут інша турбіна стоїть, теж новою купувалася. Тут додатково стоять радіатори охолодження двигуна, тут стоять ковані поршня, тут стоять ковані шатуна, тут стоїть тюнений піддон у двигуна, що тут, трошки інші свічки запалювання, ну, на яких можна пиздувати на всі гроші, щоб вона працювала нормально. Тут інший мотор зараз стоїть, інший мотор, просто інший. Тут не додав, по комплектації тут магнетик, підвіска, DCC, кому як. По Audi магнетик, по Volkswagen DCC, типа. Ну, він, типа, він не кидається в очі, це як, типа, гольф. Але це не гольф. Ну, така... Не зовсім гольф. Гольф. Волк в овечій шкурі. Да, да. Ну, типа в потоці я навіть зараз типа обкатую мотор, типа їжджу до 3000 обертів, але я швидше за поток, типа. А тут новий мотор? Ну, мається на увазі, він вживаний купувався чи новий? Я купував вживаний мотор. А чого він тоді на обкатці? Ну, по-перше, поршня, поршня новий. Кільця. Да, а, да, все, зрозуміло. Да. Ріхон на блоки робився. Плоскость на голові. Ну, тобто я не робив його так, щоб її типу збагрити. Ну, коли я зрозумів, що все це. Тобто типу... за заново ханінговку, заново шліфовку. І мотор голови. Я купував з спецом, я шукав мотор, в якому пробіг був до 40 тисяч. Тобто він тут новіший. І мотор цей не, вибачаюсь, не спіжений, не викрадений, все нормально, все в порядку. В сервісному центрі на даний момент проблеми немає. Тобто, якщо ти замінюєш двигун, тобі в облікову картку вписують новий номер двигуна. Ну, якщо він не в розшуку. Якщо, да, да, якщо, да, не в розшуку. Да, якщо, да, він, да, не йде, да, в розшуку, да, нема, то все, да, все прочудово. Півмільйона – це тому, що тут новий двигун. Да. Якщо відкинути двигун, то скільки це? Ну, ну хай там 70. Тобто 70 тисяч приблизно використання автомобіля за півроку. Так. Що стосовно салону, я, напевно, туди лізти не буду, тому що це стан нового автомобіля. Я думаю, хлопці вам зараз зазнімуть і покажуть сам новий. До речі, яке мастило? Давайте покажу. У настоящого вага дрочера завжди з собою банка мастила повинна бути. Тому що, поясню, ні краплини я не доливав. Спочатку, з моменту масло заміни. А ну давайте подивимося рівень масла. Зараз заглушу все, подивимося, на його колір так само глянемо. І хай там вже хейтери скажуть. Наприклад. Це на багатому, це по-багатому. Одразу хочу показати, як виглядає мастило, те, яке нове.
це не отработка, колір його, правильно? Зараз заглушимо, подивимося, що на щупі по кольору, правильно? Тисяча, ну десь тисяча літрів, типу. Ну, на жаль, так. Да. Можна? Звісно, нужно. Ну, ми ж чекаємо, поки трохи мастило стече. Вот он колхоз. Вот он колхоз! Ось це? Да. Це АМС, це карбон реальний. Ні, ну це реальний карбон, але ж це історія не... Ну, просто на рідному впусті вона б не їхала. Ось тут нолик, він в чулочку, все як треба. Щас, щас. А ну-ка, як у настоящого джентльмена на кончики шпаги. Да ні, тут треба... Повністю. Воно дуже світло. Подивіться, я ось серветочкою протираю, вам показую колір масла. Воно так само, як і в каністрі. Я на ньому вже тисячу приїхав. Ось потру. Ось покажу ще раз. Для чистоти експерименту це чупа, окисляється влажна салфетка. Нічого страшного, хуже не буде. О. Верхній рівень. Зараз бачу, да, ось майже під саму цю штуку. Да, ось так і було при моменті заливання. По рідинам, в принципі, я думаю, ну, тут і так все видно. Трошки... Що стосовно двигуна? Двигун тут, ну, в принципі, нема до чого доколупатися, тому що ми розуміємо, що він нещодавно просто тупо був замінений. Але і попередній мотор, він був дуже в такому класному, гарному стані. Ви з навесним купували двигуна чи без? Без. Без. Ну, тобто от все це навісне, воно залишилось, ну, мається на увазі генератор, сам компресор кондиціонера, що там. Ладно, не буду закривати, бо я закриваю так, що воно гепає. Зараз покажу. Американський, як ви кажете, биточок. Аж гордость і улыбка така розтягнулася, така хоп, опустила, воно закрилося. Ні, ну гарно ж, ну. Дуже класна машина, питань нема. У мене не в такому стані, ну, правда, у мене і не гольф. У мене щось трошки побезпечніше. Ну, ось такий гольф є у нашого одного з хлопців, технічних фахівців, що обирає у нас автомобілі. От таке відро. Самі думаєте, відро чи це не відро? Тут нема про що говорити. Це стандартне Volvo. Це 2.5 турбо з 250 кінських сил, щось таке. Після тут нема про що говорити. Ну, нема про що говорити. Так, хвилиночку. Тимофій – це наш керівник ось оцих всіх творчих людей, що знімають, монтують відео. Тобто він їх зібрав купу і як дирижер монтажує. Спочатку у Тимофія перший автомобіль був... Що таке? Класний ровер, між прочим. Ну, це, до речі, був ровер 1.8 турбо на прикольному двигуні BMW-шному, яких, ну, знайти зараз досі в Україні немає на продажу таких машин. Саме з 1.8 турбо. 150 сил, але тоді було це прикольна машина була. Да, вона і зараз прикольна. Але Тимофій її продав, і потім він купив собі Citroën. Їздив він довгий час на Citroën, але зараз він вже виріс. Ну, ми ж розуміємо, що Volvo – це пенсіонний автомобіль, тому Тимофію виконався 21 рік. Пенсіонний возраст, треба покупувати Volvo. І от так Тимофій в 21 рік купив собі Volvo. Це Volvo якого року? Це 14 рік, це перший рік в рестайлінгу вже, ну, з іншою трошки мордою. І це Америка, але тут грамотна Америка, в тому плані, що тут удар був в цю частину. Фари поставили тут з інскріпшена, вони з лінзою, лонжерон тут цілий. Вони з рінзою, тому що в цій комплектації були бейзик фари з галогенним просто. В чому історія? Лонжерон тут цілий повністю, хоча я думав, що він буде не цілий по пошкодженням. Тут капот замінений на оригінал і пофарбоване, і крило. І в чому прикол? Автомобіль... Знімайте, будь ласка. Ну, тобто ви ж розумієте, що подивитися лонжерон... Я їх знімав. А, тобто, ну, ви там впевнені... Там кріплення цілі, лонжерон я бачу повністю. Я не буду зараз знімати, тому що зараз один градус... Я розумів, що якщо я буду і дивитися, що якщо я зніму фару, і там вона кріплення не цілі, я просто назад її потім не поставлю ніколи. Ну, вже на огляді автомобіля. Я йшов в цю історію, тому що я розумію, що... Ну, якщо б, якби там були б зламані кріплення... Та, ну, тут замок ще навіть працює. Якщо подивитись, тут просто це крилишко, воно трошки відшпакльоване, і навіть якщо без прибору, має бути заводські кльопки, їх тут немає, з тої сторони вони просто є. І це можна без прибору побачити. І тут дуже погано підсували по зорам крило, і бачите, у нього багато злизало типу фарби. А загалом, тут удар прикольний в тому плані, що вона вся в подвійному окрасі, в неї прямо б'ється там біля сотні, там кузов б'ється біля 200. І капот з крилом, вони замінені і пофарбовані. Вона вся б'ється в приборі майже. І якщо людина буде в цьому не розумітися, не знати нічого, наприклад, там хтось буде дивитися, то якщо просто дивитися на прибор, на показники прибору, по ній нічого і не зрозуміти. Тому тут дуже грамотно зроблені пошкодження. Не мною, кимось, але... Окей, який пробіг у цього автомобіля зараз? 140 тисяч кілометрів, якщо вірити одометри, насправді не знаю, тому смысле, що... вірити? Ну, він тут не читається, ви ж самі знаєте. Він дослідити можна? Можна. Скільки машин в Україні? Машин в Україні 5 років.
по Карфаксу вона приїхала на 80. Навіть якщо тут скручено, то максимум там, ну, 60-70 тисяч, навряд чи більше. Може бути. Ну, блін, ну, мені після Citroёna з півмільйона так було настільки не страшно про пробіги дивитися. Що стане салону, хер ми вже тут побачимо, що зараз ніч. Ну, хоча, якщо припустимо машина до 200 тисяч, ми розуміємо, що машина буде охайна. Тим паче у Тимофія, коли він все любить напідоріна, отак, щоб все сіяло, все блістіло. До речі, дуже дивно, що у вас мотор не помитий. Не помитий. Ага. Очкуєте? Чого очкую? На що його мити? Ну, всі ці пластики протерті просто тряпкою, все, без нічого. На що? Якщо воно блистить, то воно не подобається. Гаразд, як загальні враження від Volvo? Давайте так, після Citroёna, скажу так, це просто картинг. Бо кермо повертаєш, і вона повертає чогось за кермом. Ну, типу, коли ти береш, в неї коротка база, вона красна, класна керується. Я вам дуже раджу покататися на якоїсь там тройки BMW. От-от-от, я думаю, що я буду взагалі в захваті. Або це ще така, ще корова на льду. Це я скажу, так. Порівнюючи з Citroёna, мені нема з чим порівнювати. Ще. Та ну, графік просто обсикається від щастя. І я сьогодні от без камер вже потім проїхався на Citroёні на своєму. Блін, він такий м'який, що мені аж просто, мені аж сльози просто на очі, тому що це реально, це машина, яка просто по комфорту, по неї такий накат, вона важить нормально, і вона просто по цим ямам, вона пливе. Ця ні, ця скаче. Мені Volvo дуже подобається, і я, скажімо так, навіть якщо помріяти, я навіть не знаю, що далі. От якщо дивитись на Volvo... О, я вам розкажу, що точно далі. Точно не СПА-платформа. А чого не СПА? Бо хвилиночку. Цей двигун, рядна п'ятірка, в нього такий звук автентичний, якого не почуєш ніде. Це перше. Вона відчувається, що вона така, як Volvo збита, важка, плотна. От я їздив там на XC70 Ярослава, на крос-кантрі. От відчувається та вага і та збитість автомобіля, наскільки він якісний. От в ходу вона відчувається... От я їздив там, наприклад, на Audi A3. На А4, там B8. Ні. Гаразд, скільки ви вже володієте цим автомобілем? 3 місяці. 3 місяці. А, ну да, тут же ж графік. Ні, ну тут були трошки робіт вже зроблені. Зараз же темно, повішали світло на камерне. Тимофій, скільки за 3 місяці сюди вкладено коштів? Скажімо так, за 3 місяці вона просто була обслужена. Заміна всіх рідин, заміна рідин в коробці, гальмівної рідини, заміна антифризу, заміна... Два рази була заміна часткова в коробці мастила, значить 26 тисяч гривень. Це просто автомобіль мені вдалося обслужити. Заміна свічок, гальмівні колодки, і тут була найбільша робота, значить, коли автомобіль тільки забрав, ним володіла жінка. Я з нею проїхався буквально там по місту, коли вона катала мене, коли я автомобіль хотів придбати. Пару кілометрів, і я по її стилю вождіння, я розумію, що вона просто цей двигун не крутила більше 2000 оборотів ніколи, обертів ніколи. І за такий час, за такий пробіг, в неї закоксувалися маслосъємні кольця. Ну, скажімо так, їх ніхто не знімав, точно не перевіряв. Скільки масла жри? Вона з'їла в мене, причому масло, яке тільки замінили, в якому ще повний пакет присадок, воно ще не викатане було, масло замінили, і вона з'їла в мене за 1500 динамічної їзди 1 літр. Це велика, це дуже велика витрата на цей пробіг. Я це вчасно зрозумів, поїхав до Ігоря Івановича, і мені тут зробили розкоксовку. Я приїхав після цього буквально кілометрів 200, ну, ще нічого не зрозумів. Єдине, що вона тепер не димить, бо вона коли там на збросі, на цьому, коли турбіна скидувала, на збросі вона трошки підкидала, типу, мастила в трубу і були чорні труби. Ранок на холодну подивилися, на через день подивилися. Так, да, я так двічі перевірив, поки рівень є. Але ну знову ж таки, я поки катаюсь, перевіряю, тому що я ще не знаю кінця цієї. За 3 місяці загалом скільки проїхали на цьому автомобілі? 1500 кілометрів. У мене пробіги дім-офіс, не більше просто. Ну, і ніякого газу тут немає і не буде, тому що я просто розумію, що ну, це безглузда штука, коли я приїжджаю там 10 тисяч в місяць, ну не більше. Ой, в місяць, перепрошую, в рік, не більше. Окей, приборку будете міняти на Майдняву? Приборку, думаю, що буду. Чому? Тому що головний ідіотизм, я досі не можу з цим адекватно жити, в цій приборці немає... не рівня, а температури охолоджуючої рідини. Немає де подивитися. Мені це просто бентежить око постійно. Це маркетинг, я маю бачити цей показник. Ця машина создана для того, щоб її швидко закозлили, щоб ви її, сука, сломали максимально швидко, а потім, приборка, щоб ви її купили. Думаю, що буде стояти інша, тому що, хоча ця зовні мене не бісить, але при цьому я не бачу багато показників. Я знаю, можна взяти 3 ржаві гвоздя, можна взяти отакий будильник, де буде температура, прибіть його або шурупами прикрутити на приборку і буде щастя. Покупка задоволені? Супер, шикарно.
А чому саме Volvo? Ну, є ж купа інших автомобілів. Є Audi, є Volkswagen. Та немає інших автомобілів. Ну, як нема? Ну, я навіть не дивився в іншу сторону. Окей, чому? Мені подобається зовні, мені подобається двигун. Мені подобається, по-перше, ціна за такий автомобіль, він відносно. І мені подобається, що цей стереотип, типу, що автомобіль типу, для пенсії. Я коли десь там щось роблю такого проти правил дорожнього руху, люди не очікують, що на Volvo можна таке щось робити. Всі, типу, Volvo. Я попереду. На Volvo ніхто ніколи не порушує. Ніхто ніколи не порушує. Ні, ну мені подобається сам бренд. Окей, я завдяки роботі в різних машинах посидів, хоча б, ну, не всіх експлуатував, але мені подобається бренд. І за ці гроші я навіть не бачу конкурентів. В порівнянні утримання Citroën і утримання Volvo? Ну, тут по грошах, звісно, тут по оригіналу запчастини сильно дорожче. На Citroën все, що можна було, там, форсунка оригінальна, типу, там, 700 гривень, нікому не потрібно, забирай, будь ласка, валяється. Ну, свічки, то херня, типу, там, катушка, там, типу, 3, хоча вона модульна, збориться, не дешево, на самом деле. А тут, по запчастинам, звісно, якщо оригінальні, то трошки це коштує грошей. Ну, наприклад, ступічний підшипник, так, там, ну, я хотів ступічний, там тільки ступиця в зборі йде. Там, тут ступиця в зборі. $100 тут. Ні, тут на менше. Citroën, типу, менше. Там, $100. Менше. Ну, я дивився по цьому, по зісту. Ну, окей. Задній аморт 8, один аморт коштує. Але я знаю від наших всіх хлопців, що Volvo любить оригінал. Хто скупить, то платить двічі. Тому оригінальні запчастини на цей автомобіль треба ставити, і вони будуть ще довго і довго служити. Тут за 130 тисяч ніхто не міняв свічки до мене. Я ще викручував оригінальні Volvo свічки. У мене до них питань не було, вони не пробивали, вони нормально себе. Просто я розумів, що вже треба їх замінити, от і все. Оригінальні свічки Volvo, вони коштують дешевше, ніж, наприклад, той самий Беру. От, наприклад, мені 8 свічок купить, Volvo дешевше. Ну, коротше, тут все. Ну і ми закінчили. Я ось думаю, на що такому автомобілі їздить у нас Тимофій. Ну а ми на сьогодні, а ми вже ніхера вже не зробимо, тому що у нас вже всі пороз'їжджалися. Ще можна було б сьогодні Іваною зловити, це можна було б Ярослава. Ярослав зараз не в Києві, Ярослав в Києві буде лише після завтра. Ще у нас Дмитро. Коротше, ми ще... О! Мерседес. Скоро у вас чекає Мерседес. Діма, де Діма? Діма тут стоїть во дворі, нас чекає, дуже спішить. Де він там є, хрен знає, де Діма. Діма! Тут хуй ночував, нема тут Діми. Зараз ми Діму набираємо і шукаємо, де у нас Дмитрусик. Алло, і що? Де? Ми тут вигнались, уже тут ждемо, а холодно, Діми нема. Коротше, зараз у нас Діма вискочить, Діма їздить у нас на 211-му кузову. До цього він їздив на Ланосі. І зараз я його запитаю, як йому 211-й кузов. Після Ланоса. Ну такий пацанячий автомобіль, там машина з сюрпризом. А ось і Дмитрусик. Вішаємо на нього мікрофон. Де машина? Машина де? Вдоль дороги стоїть. Сюди заїжджаємо, там шумно. Так візьми одразу, що ти, куди побіжав? Зараз вийде на цепі мікрофону. Так от воно, в принципі, відбувається. Слухайте, як сюди повертайте. Слухайте, як стучить. Стучить мотор, і стучить він так вже нормально. А скільки він отак от стукає? Мікрофон, звук дайте на нього. Ну, ми вже розуміємо, що воно стукає і всяке таке. Можете глушити. Так от, як ви прийшли від Ланоса до Мерседеса? А я від Ланоса не вийшов, він є. А, тобто ви утримуєте два автомобілі? Три. Що три? Роки? Автомобілі. А ви ж на Мерседесі приїхали? Ну так. Да. Знаєш, будемо спілкуватися про півроку утримую. Людина утримує три, сука, автомобіля. Вдумайтесь, три. У мене залишився один мотоцикл, одна так, машина. Так, звичайні. Ланос взагалі, як велосипед обслужують. Давайте не так. Що стукає? Поршень. Як давно стукає поршень? Наскільки мені відомо, як вона приїхала в Україну, тобто вже 90 тисяч. Оце 90 тисяч стукає поршень. Тобто, щоб було зрозуміло, це задраний в соплі циліндр, масло туди отак відрами, але оцей коник... Ні, не відрами. Скільки воно жре?
Літр на тисячу. За 10 тисяч 10 літрів. Мова не про відро, відро з маслом я маю на увазі. Звісно, що всі автопідборщики їздять на відрах, і ми саме про це знімаємо відео. Гаразд, що за півроку ви сюди витрати які по утриманню? 2500. $2500 за півроку. А що ви за 2500 зробили? Я його купив обслуженим. О, це дуже рідкісно буває. Купив обслуженим з стучащим поршнем, задраним циліндром, жрущий кілограм масла, машина обслужує. Красавчик той, хто продав йому цей автомобіль, щоб отак треба продавати автомобілі. Ну, тобто, вдумайтесь, продав машину зі стучащим мотором, але так продав, що він досі ще задоволений. І це дуже багато вартує. Гаразд, 2500 в обслужену машину куди? На що? Це старий мерч, щось поламалося. Спочатку навернувся компресор кондиціонера. Ну, навернувся компресор кондиціонера. Ну, окей, тобто $300. Я їхав, у мене оборвало ремінь. Навісного. Тобто там під паровоз попав не тільки кондиціонер? Ну, ремінь з роликами ще. І сам компресор. Він заклинив і все. Все, доїхав там кілометр до ближайшої СТОшки. Так вийшло, що він зламався в кілометрі від СТО по Мерседесам. Конечно, от тільки так. Скільки компресор? 12 тисяч гривень. Ну, $300. Я як в воду глядів. Да? Плюс зразу тоді поміняв передні гальма, диски з колодками. О, дуже цікавий момент. Почому диски? Диски. А що у нас такою бороздою? Ви що, оттормажуєте з високих швидкостей? Якщо як воно... так це? Нові ну, диски. Не машина нещодавно отримала нові диски. Ви 10 тисяч. 10? Тисяч назад, так. Да. У мене більше проїхало, у мене нема таких борозд. Що це за диски? Ну, це бошівські, насправді. Хто, типу, ну, цимер все обслуговує, знає, що треба міняти на, типу, Циммерман краще. Бош — це не дуже погана історія, тому... Не дуже погано, але, я думаю, що нічого. Це є за того, що хтось дуже швидко їздить. Гаразд, диски скільки стоїть на такий Мерседес? По 3 тисячі, блін. По 3 тисячі, блін. Ну, це Бош, Циммерман по 5. Мерседес. Оригінал по 7 дітей. Щоб було зрозуміння, мені особисто цей кузов також дуже подобається. Чому? Тому що оцей самий кузов, він випускався від, вдумайтесь, від 1.8 до 5.5 літрів, все в одному кузові. Але сам факт, оцей Мерседес після 140-го, коли він з'явився, це був просто вау! Це був розрив мозку. Після 124-го. Він шалено популярний. Звісно, що це є клас, він пішов після 124-го, але дуже шаленої популярності він набув після 140-го, коли вже був 140-й. Дуже багато людей не змогли дотягнутися до 140-го, до С-класу, і тому вони брали Єшечку. Це... Окей, $300, ще 200, вже 500. Де 2000? Ні, в ці ще 2500, там вже входило ключ второй зробив. Скільки ключ коштує? $100, 120. Шара, в порівнянні з Volvo, це просто сльози. Кстати, лежить красивий, сріблястий, в хромі, а я пользуюсь стареньким. А навіщо зробив? Ну, я думаю, буду пользуватися. І чого не користуємося? Жалко, він красивий. Тобто ви витрачаєте $110 на ключ, і він отак от в коробочці лежить вдома, в серванті? Ні, це я так, для зв'язки слів. Новим дівчина користується. А, тобто він користується? Ну так. Да. Ну так, бачите, я вже херню подумав. Вибачте, ну, я не будь ласка, за такі думки. Насправді, стан цього автомобіля, він, ну такий, дуже досить збережений. В порівнянні з тим, які вони є, а мерседесів не гнилих не буває, цей просто ще боженька. Ви задоволені цим автомобілем? Так. Да. Ну, наскільки від 1 до 10? Ну, 9. 100%. А що не вистачило, щоб на десяточку? Ну, от якраз розхід мастила можна віднести до цього. Ну, так можна ж новий двигун купити сюди, брик і все. Новий бушний, маєте на увазі, бушний. Зараз можна купити. Бушні не двигуни. Підказуйте. На вулиці, да? Іскати. На розборках де-то іскати. Ну, я до того, що ви купите такі самі. Ну, да. Типа будуть трошки менше задири, можливо. Але наша. Окей, розкажіть людям, откуда в Мерседесі беруться задири. Ну, там оце коли, блін, початок на нульових, кінець 90-х, що вони, типу, як і BMW, гралися з алюсільних сіл. Так. Тут така же штука, от алюсіл. Так. Оскільки я не ошибаюсь. Так. В коментарях поправте. І цей. Оно стирається, якщо протерміновувати заміну мастила. І все, і образовуються отакі царапульки. Красавчик, матчас дав. Ну там ще не тільки по цьому, там ще по перегріву можна запросто. Ну по перегріву, да, але якщо по перегріву, то буде взагалі габела. То так. Ну він стільки не проїздить. В смислі не проїздить. Скільки у нього пробіг зараз?
350. А скільки скручено? 30. Ноль. В смислі ноль. Тут рідний пробіг. Рідний пробіг. Ми ще колись робили нілову історію, ми розклади шаїштини робили там. Да, рідний пробіг. Він... Вечі на 6 прикладно було 254. Це, напевно, у нас єдина машина, що можна доказати, що у неї рідний пробіг. Ну і, до речі, якщо він, у нього дійсно 300 там, чому тисяч, я ніколи не був в салоні саме цього автомобіля, але на 300 тисяч я розумію, що він буде стан біля ідеальний. Тому що я бачив, що таке півмільйона, і воно... Він замінений. Ну, я чесно, ще я ж не був. Коли вона у Руслана була, я також на ній сидів. Коли ви їм володієте, я також ньому ще не їздив. А судячи по салону, тут світлий салон був, да? Ну, мається на увазі. Тут була тряпочка серенька. Чого не вистачає в автомобілі? Якщо брати навіть сучасні тачки, типу, котрим там 5 років, 3 роки. Таку. Ну, от, наприклад, да, ось таку. Не знаю, чому в мерседесах не було підстаканників раніше. От підстаканника в салоні люто не вистачає. Його можна там віддельно докупити, і буде отака, возле підлокотника така хрень торчить. Але це незручно. Хочеться, щоб він просто був, і все. І цей. Так тут все є. Дивіться, він завіз все. Щаслива людина. Ну, тобто йому, вдумайтесь, він їздить на стучащим моторі, його це взагалі не бентежить. Я розумію, чому, тому що воно так їздить, буде ще дуже довго і дуже багато. Єдина проблема – це закупаєш на заміну масла там, не 5-7 літрів, а купуєш сразу себе бочечку 20, пару каністрочок з собою в машину на випадок, якщо ти десь фіганув на дальняк, і все просто нормально. Це іноді... дуже важливо, так. Да. Дуже важливо. Так, да, дуже важливо. Якщо у вас отакі стуки в моторі, включіть мотор. Так, розумієте, що у вас завжди, як у настоящого BMW-ста, в Мерседесі должно лежати, ладно, не будемо чмиріти BMW, BMW масло не жре, BMW класна машина, в Шкоді. Отак, як в Шкоді, завжди у вас літрушечка повинна бути, повинна лежати, і тоді цей Мерседес буде їздити довго і щасливо. Ну, якщо ви, звісно, будете частенько ще і свічі від коксу. Чисти, часто чистите свічі? Я їх не чищу, просто міняю. Красавчик, вообще. А тут скільки свічок на циліндрі? Ні, не так. Я знаю, що дві. Скільки свічок коштує раз на 15 тисяч? Тобто ми розуміємо, що вони міняються приблизно на три заміни, дві заміни свічей. На три заміни мастила, дві заміни свічей. Скільки коштує комплект свічей? Я знаю, куди ще двушка ушла. Зараз все буде. Що-то там свічі по 600 гривень одна. Это, а загалом? Короче, 6 тисяч комплект свічей. Или 7, і замена. Свічі зрозуміло, мотор зрозуміло зі стучащим мотором. Як ця машина по динаміці? Вона, кстати, от того, що написано в паспорті, не відрізняється взагалі ніяк. Тобто зі стучащим поршнем вона їде в паспорт. Скільки по паспорту? 9. 9. А, ну да, тут же ж початок 2000-х. Так я вибачаюсь. А мені от, до речі, а скільки у вас повна маса? Повна 2850. А снаряжене? Подловил, красавчик. Це в смислі повне снаряжене. Чим? Яка різниця між повною снаряженою масою? Ну, повна ж, коли загружен салон, там все. Невідомо. Там як завантажить. А снаряжене просто гола машина. Повна маса по техпаспорту з повними баками 2850 плюс балон газу, там скільки? Майже 50 літрів. 2850. Важить автомобіль. А тут повна, знаєте, яка? А ну-ка, ну-ка. От ніхто не вгадує. 2400. А суха? 1,8. А у мене 2,2. 2,200. Разниця в 400 кіло. Ну, коротше, важка дуже. Так по динаміці що? 9. Ну, 9. Вам вистачає 9? Так. Вона класна? У мене у товариша А7 на 1,6 дизелі на механіці. Ну. На першому стейджі. 140 сил. Так оцей на два корпуси уходить, якщо так просто. Якщо буде понятно зрителям. Я зараз перекладу на людську мову. Це він сказав про те, що він з модної Audi стає 1,6 дизель на першому стейджі, вибачте. Хоча прошивка – це така шляпа, про це, напевно, треба окреме відео записати. Тут буде і безліч сторонників, і безліч противників. Мова зараз не про це. Так от, оцей старенький дідусь обганяє автомобіль на якій відстані на два корпуса? От, мабуть, від нуля до 100... До сотні, дайте, до сотні. Ну, коротше, це менше 400 метрів. Ну, так. Да. Це десь метрів 270. Коротше, два корпуса – це отак раз і отак два. Тобто, отак цей автомобіль більш швидший, не дивлячись на те, що
цьому дідусю під 40 років. Класна машина. На самом деле не знаю, що типа їх ринок там, наприклад, 7. Що за 7 можна взяти краще. Насправді цей автомобіль, не дивлячись на те, що йому дійсно вже під 40 років, він досить ще такий, дуже популярний. І знайти живу таку машину? Нереально. Нереально, взагалі нереально. Блін, а як його потім продавати зараз цю інформацію на Ютуб? Так, а що погано? А що про, а як його продавати? Продавати його дуже легесенько. Машина з чесної історії. Та це ж нікого не цікавить. Легально. Правильно. В таких машинах. Але як дорогі гріє душу. Мозги чудесний V6. Нещодавно поміняний редуктор. Ось сюди теж. А, кстати, газ 500 баксів. Газ 500 баксів на 6 циліндрів. Зеніт Про 500 до. Це бушний чи що? Зживаний? Угу. А, ну тоді зрозуміло. Ні, ну поміняли редуктор, всі тасольні, газові трубки, плюс ТО. І все це на 500, да, на 18 тисяч, менше 500. Коротше, щоб було зрозуміло, газове обладнання сюди коштує по ціні щоток. Ці щотки. Пригаючий механізм, якщо весь нормальний купить в зборі, то це десь отак от приблизно $500. Ну, непогано насправді, чесно кажучи, я думав буде гірше, але от таке відро у нашого Дмитра. Зеркала подобаються? Мені подобаються. Да нормальні зеркала. Особливість цього Мерседеса. Один чорний, другий сірий, два веселих дзеркала. До речі, ще оригінальне лобове скло. Да, кстати. Це піпець, це рідкість. І нема тріщин. Останнє запитання. Скільки вона приїхала за півроку? Так я ж не запитав. 25 тисяч. 25 тисяч за півроку. Де у нас пан Володимир? Він сказав, зараз прийде. Залишився у нас один оператор. Нічого, зараз Тимофія візьмемо і будемо дивитися. Це пан Володимир, це один з наших технічних фахівців, це киянин. Він їздить на Mazda 6. На Mazda 6 JH. Це легенда. JH, легенда, древня машина. Це те, що я називаю, що... Їх нержавих не буває. От вони всі... Можна капот відразу? Звісно. Машина ржава, ні? По низу, звісно, ржава. А, ну, по кузову, все, ні. То можна вже і... Це ж не Passat який-небудь. Та ну, прям таки. Кидайте каву, беріть камеру. Так от, повертаючись до пана Володимира, він у нас не так давно працює, але все одно, у нього технічно він образований. А це вже дуже багато... дає. І оцей автомобіль, що, ще й екологія стоїть? Ніфіга собі. Звісно. Тут рідні стічки, рідне все, ходовка рідна до сих пір. Який в неї пробіг? 204 тисячі рідного. 204 тисячі кілометрів пробігу. А скільки вона у вас? З 16-го року купував її з пробігом 18 тисяч. У мене тут було ДТП по лівій стороні, крило фарбоване на офіціалах і дверочка підтягувалась так, що так і тому що це дуже важкий колір, щоб потрапити. Скільки в середньому воно вас тягне в рік коштів? На обслуговування? Так. Да. Тут все рідне стоїть, а окрім мастил і технічних рідин, це що потрібно, не міняв. Ще нічого. Колодки, диски тормозні гальмівні. Тут є проблема по ступічних підшипниках. Вони ходять 50-60 тисяч, раз 50-60 тисяч замінив ступічні оригінали, 2000 гривень коштує, плюс робота. І, в принципі, мастила, обслуговування мені обходиться десь 2700-2800. Отак, друзі, треба їздити на Мазді. Тому що Діма, я зараз впевнений, що він слухає на ці ціни. Що? Підшипник ступіс? Які в неї витрати пального? А, тут газ стоїть. Газик тут є, звісно. В районі 12 літрів газу, якщо по бензину брати, десь в районі 10-10,5. Це кондьор, це можна і на педальку нажати, і на все. Ну, у мене механіка. Машини взагалі задоволені? Дуже. Я взагалі, в мене, окрім цієї машини, я купував собі на півроку покатати ще інші машинки. Цю лишав завжди, а інші катався, пробував і все. Катався, пробував і все. Тобто кохання до Мазди – це з першої Мазди. Чим вона мені подобається, що цю машину ти сідаєш, в будь-яку точку, в будь-який час вона тебе довезе, вона і не загориться, не чек, нічого, вона буде тебе слухатись і все. А тут чек взагалі працює? Так. Може, і за лентою заклеєний. А по салону стан можна подивитися? Ну, там у мене брудно зараз. Відразу показую. Нюанси такі, прям критичні. Можемо звернути увагу на ручку, час, яка так, приїхала... Ручка? Так тут її вже нема. Да, ручка тут приїхала ще на 80 тисячах. Вона вже злізла повністю шкіра. На 160 вже почала шататись. І вже буквально, ну, скільки, тисяч, мабуть, 10 я їжджу, знявши її. Кермо так само. Це саме таке, що зноситься в цій машині найбільше. А навіщо багажник? Нічого я рибак.
ще при цьому всьому, я маю дитинку, я маю дружину, і в мене там є свій власний простір. Моя остання рибалка закінчилась в 16 років, це коли ми ізрядно нахерачили спінінги, в Дніпр, з утра проснулись діти спінінги, фіг його знає, в обід пішли гулятися в футбол, і тільки дзинь-дзинь-дзинь, дивимося, там такий явражик стоїть, і 4 спінінга закинутих в чисте поле. А так я не рибак, я трохи на це не маю часу. І не маю отакої штуки. А там зараз щось є? Звісно. І що, отак все для рибалки? Тобто, коли є час, їду його додому, зараз, стою нема пробка взагалі. Здоровена, а чому б мені не вийти і не порибачити? А була така історія, що, в принципі, їду додому, і чому б... Блін, а реально не налюбив? Хто тобто, тільки, що тут? Це машина із розряду, отак прям зараз сідай на пікнік і їжджай. Тут навіть раколовки є. Що з дорожнім просвітом? Чого вона на пузі лежаще? Завантажений багажник, це раз. По-друге, я вже просадив на ній пружинки. Мені потрібно обслужити задню частину, тому що я до неї не ліз. І знову ж таки, причина, не можу знайти гарних запчастин. Все, чекаю, чекаю, чекаю. Тому що можна поставити трошки гірше і потім лазити туди постійно. От ну, якось окей, так. Не треба відкривати, ми розуміємо. Ну, в мене тут завантажено так само. Там піпець! А скільки у вас котів? Двоє, просто одна. І оце два кота стільки жруть? Це одна стільки жре, просто вона іншого корму не їсть. А це на скільки корму кошика? Десь на місяці 3-4. Як з'ясувалося, Mazda дуже класний автомобіль, тому дуже дякую, що показали. Биту Mazda в праву сторону, це кош, хочу сказати. Відро на колінах стоящих, в прямому сенсі слова. От зараз вона і завантажена, і просівши пружини, тому так, ми всі їздимо на відрах. Мені так сподобалось, я вам скажу взагалі. Так що, підемо на... Може в оператори? Може в оператори? Кадр, розумію, там крупнячок, там... А тут в разі чого воно так хопа, хопа і крутиться все. Отак от, друзі, грубо кажучи, вийшов Ваня на перекур з кофем, і тепер я йому камеру в руки, на, а він сразу все, я вже хочу бути оператором. У нас зараз буде сама тяжка зйомка, ну саме тяжка для мене, тому що це, сука, боротьба електрички і ДВС. Ваня у нас, він такий бронілобий, він повністю перейшов на електрички. Можливо, я до цього прийду, можливо, я просто до цього не доріс. Можливо. Але поки що, в тому режимі, в якому я живу, можливо, я не пристосувався, але у Вані електричка. Йдемо до електрички, що ми тут, блін, стоїмо на фоні кав'ярні? ЖД-платформа «Київ-Дарниця». Ви знаєте, як з'ясувати, чи в яке місце була бита Тесла? Не підказуйте. Правильно, якщо там по зазорам все сходиться, значить в тому місці вона була всаджена. Я вже казав цей прикол, але і так. Гаразд, по автомобілю, як давно саме цим володієте? Я розумію, що це вже не перша електричка да, у вас. Саме цим з 18 августа цього року. Що-то я дивлюсь, що наші співробітники, вони так дуже легесенько оновляють собі машини, і у всіх уже, майже у всіх оновлений автопарк. Один я такий, як кургус, сижу і їжджу на своєму старому пенсіонерському автомобілі. За 5... За 3. За 3 місяці, які витрати на цей автомобіль? Зарядка і все. Зарядка і все. Ну і масло в редукторах поміняв для себе сам. $12,5 один фільтр оригінальний, їх два. І масло там 6 літрів пішло. 1005 гривен. А, і сальні блоки задньої підвіски плаваючі теж сам міняв. 1000 гривен один оригінальний, 4 штучки. Скільки вона коштує по електричеству, ми вже всю цю історію да, знаємо. Так, у нас є там коштує на каналі. Коштує вона 12 копійок, а якщо бути точним, то приблизно 2,5 гривні. В два рази дешевше їздить на електричці. Але про все скажу, що найбільше біль особисто для мене – це час зарядки цього електричства. Але зараз знову нема електричества і мені заряджатися оце або йти на якусь общественну зарядку і там курить бамбук годину часу, або вночі, коли немає світла. Ну, от вчора не було у мене вдома, десь з 6 до 8, по-моєму, світа. Вчора, кстати, ночував в Українці, ну, пригороді. У мене там гараж. Воткнув зарядне в розетку і пішов домой. Утром прихожу, все заряджено, все хорошо. Совращає, просто піпець. Ну, от є такий момент, коли совращає, коли дуже хочеться. Прошлий блекаут пережив взагалі, ну, як, з проблемами, но терпимими. Тобто, як і любой чоловік, який пережив блекаут, і, мабуть, ще, ну, к сожалению, ще ми зараз к нему йдемо, я вже знаю, як приспособитися і неудобств не испытываю. Якщо ви експлуатуєте класичний, там, ну, як, не класичний, а
менее дальнобойный автомобиль по электрике, да, это не ваш выбор. Ну, об этом, не об этом сейчас история, я так подозреваю, да? История не про це, ну, але вона касається, ви ж технічний фахівець, ви херачите по Україні на цьому автомобілі. Як, сука, як ви умудряєтесь там о 5 ранку вставати? У вас взять з собою как-то пару раз. Ну, я розумію, що це ж мучення будуть, або мені треба офдей зробити. Часик посидим на заправці, ви загрузите відео в YouTube. Ну, ми поїдемо далі. Посидим на заправці. На дальняк. По городу кожен день взагалі ніяких неудобств. Ні, от місто просто. Ми зрозуміли, що місто це, особливо якщо є свій особистий будинок, де прийшов або паркінг з зарядкою, чи гараж, чи шарова розетка. Я от предыдущую свою машину продав другу, він живе на першому поверсі. И он говорит, блин, чего я к этому раньше не пришел? У него там, кроме своей сети, он еще подмутил шаровую розеточку. Пипец. Шаровую розеточку, це може бути дорого. Ну, да, от дотека не... до 3 років без права приєднання. Ну, или от жильцов по шапке. Хотів сказати, відкрити капот, покажіть, але нічого там им. Это элементарно. Смотрите. Чпуньк. Чпуньк, відкрито. Тут живут всякие... Химические штуки там для стекол, для колес. Сюда снимайте. Все называется про любив. Не про любив, она так проехала. Это ж куплено уже. Сегодня хотел поставить. А вот она. Вот, новая. Все, новая. $2 Алиэкспресс. Оригинал. Тут у нас аккумулятор. Этот. Обычный, маленький. Новый, кстати, купил недавно. 2500 гривен. Про аккумуляторы, кстати, на Tesla 3 тут отдельная история. Обережненько так щелк. И да, готов. Многие, кто не знает, им пытаются хлопать, но его надо закрывать вот так, прижимая, потому что по-другому он не закроется. Спорим, что с хлопка закрывается легко. Спорим. Открывайте. Только что не сломайте, ладно? Не сломаю. Вы будете первопроходцем. Не, просто вверх тяните. Ах! Чуть-чуть недолет. Ну, закрылся. Нет. Он на первое деление, потому что машина закрыта. Ну, окей, давайте еще раз. Сейчас. Давайте, сейчас мы ее откроем, подождите. И... Кстати, тут со звуками интересная штука есть. Сука, убедил. Да не закройте, убедил. Я вам говорю. Ну, цей, напевно, цей, бо я закрывал. Где-то в эске, может быть, или в плейде. В тройке не закроете. Это уже рестовая машина. Она с 21 года пошла в ресте. Есть отличия тут некоторые с дорестом, а именно черная рамка фар внутри. Ай, разобрать, с баллона зафигачить. Тоже вариант. Линзовые матричные фары. Ай, блин, к пацанам вот туда, буду Уварова, буду, редко бывает, замена ламп. В сице может влепить такие светло, что аж, ах, лазер. Двойные передние стекла, а вот электробагажник это показатель. И другие дверные карты. Ну, аккумулятор тут, на той был 75, тут 82,5. Скільки ви проїхали на ньому вже за 3 місяці? Сейчас скажу. У меня все ходи записаны. Ну да. Значить, що таке подвійне скло? Це до шумоізоляції, отут от можна зазняти, в торець, отут. Це два скла, тобто одне інше і полімер між ними. 10 415 кілометрів. 10 тисяч він умудрився проїхати за... У нас Тимофій стільки за рік проїжджає. Ви знаєте, от дивлюсь я в сторону. От зараз вже. Це знаєте, як треба? 5 стадій. Спочатку отрицання, потім прийняття, потім гнів, потім торги, а потім уже само прийняття. Здається так, да? Я нічого не порушив. З уроків психології і там все остальне. По автомобілю, може там зимову гуму хоч купили. Якісь ну, от втрати? Поставив недавно. О, ну хоч якісь так втрати. На любій машині ж треба. Ну, на любій. А в мене не було, в мене є. Я колись купив. Ну так і я на следующий сезон оставлю, у мене вже є. Тому електричку утримувати воно, звісно, трошки дешевше. В майбутньому ви можете столкнутися з тим, що за декілька тисяч, за скільки тисяч доларів акумулятор можна сюди придбати? Я недавно бачив на ТікТоке, ну, у людей підписано на канал, вони продали батарейку за 6 тисяч доларів. С игрика 82 киловаттный. То есть их навезли столько, что все дешевеет. 6 тысяч долларов. Еще раньше она там до пів вартості автомобиля доходила, то зараз дуже демократична цена. Але це витрати такі, вони на відстані десь через роки 3. Та більше. 4-5. Коли у неї буде пробігу 1300, тоді можна подивитися. Дайте Антону, він 300 за рік зробить. Раз на 300 тисяч ми розуміємо, що це плюс 6 тисяч доларів. Мабуть, а мабуть і ні. Є чоловік, я дивився його, він проїхав
мільйон чимось на Tesla S, але це ще перший. Перша генерація моделей, да. Ну, там ці. По гарантії поміняв штуки 4 чи 5 акумуляторів, ну просто це було... Он не об'їздив весь мир, і в пустині Сахара був, і де тільки не був. А де він там від сонячних панелей? Не знаю. Вийшов, йо, сонце вниз. Є такий чувак в мірі, але це S-ка, це перша, яка проблемна. Тройка на сьогодні, як для мене, звісно, це моє суб'єктивне мнение, але я уверен, що його розділять багато владельців електромобілів. Самый дальнобойный, самый продуманный, самый управляемый автомобиль в своем ценовом бюджете, повторю. Вот ключевое слово в своем ценовом сегменте, потому что у меня сразу уже пошли всякие зекеры, люсиды и прочая хрень. Зекер тоже не без болезни, у него разваливается редуктор. У Теслы пока косяков никаких нету. Можливо, я до цього колись прийду. Дякую, Івану. Побігли ми на наступний автомобіль. Ми нічого не забули запитати, скільки витрачено на пальне? 10 тисяч порахуйте на 2,50, я вам зараз скажу. Звідки ви такі тарифи взяли? Давайте порахуємо. Ми ж по максималочці. Блін. Ну окей, 22 тисячі 100 гривень, я просто нарахував 24. Ну так, від фонаря приблизно те, як я це відчуваю, але все одно. Хоча якщо дати так, щоб можна було... Ах, та-та-та-та-та! Получаєте, наверное, і так. Розумієте, що трошки дешевше, але втрачаєте часом, втрачаєте дорожнім просвітом, але машина, вона бездушна але тварюка. Але не втрачаєте емоцію. А, до речі, купуючи собі автомобіль, якщо ви вставляєте рекуперацію, це коли ви нажимаєте гашетку, машина розганяється, коли ви відпускаєте гашетку, у вас завдяки тому, що тут стоять електромотори генерять електричество і назад віддають в батарейку. Тому колодки майже ніколи не застосовуються, хоча іноді при екстреному гальмуванні додатково приходиться і все-таки нажимати. І тут є принцип, на одній педальці вже навчилися їздити? Да. Без гальм. Повністю. Да. Стопи загораються, коли пускаєте педаль? Звісно. Да? Щоб... Я раніше думав, що це дебіли їздять, то що газ-тормоз, газ-тормоз, да. А потім я коли покатався на електромобілі, я зрозумів, що це коли... Пускаєш, включається рекуперація і все. Люди, у яких слабий вестибулярний апарат, їх немножко подташнює. Тому таке. Все, пішли знімати мою машину. Дякую. Ну що, традиційно тепер прошу піти до мого автомобіля. Він якраз після помоєчки. Я готувався. Я розумів, що вчора мені треба буде показувати автомобіль. Тому він клас. А ключів-то у мене нема. Можете вже підйоми робити, якщо хочете. Чому їжджу я? Їжджу я на Volvo XC90, цей старічок, він 2007 року, це двигун, об'єм двигуна 4.4. На даний момент машині вже трохи більше, ніж півмільйона, точно не можу сказати, який пробіг, тому що я машину купував вже зі скрученим пробігом. І от така от вона мені досталась. Купив я її так свідомо, тому що коли на момент купував в 18 році, цінник на неї був 11700 в Європі, я її забрав за 8,5. Класний дисконт, класний бонус, тому було прийнято такі рішення. Які вкладення були за півмільйона кілометрів, ні, за півмільйона, я її брав, коли було 161, майже 400 тисяч, 300 чимось я приїхав, 360, щось таке здається. Я думаю, що про це треба зробити окреме відео. Чому? Тому що у мене записано все. Зокрема, від інших я от точно розумію, скільки я витратив на автомобіль. Можливо, десь якусь дрібничку я забувся. До речі, мойки я сюди не враховую. Ну, так, про всяк випадок. Скільки вона витратила паливо, скільки у мене коштує. Зараз можу сказати, що мені обходиться майже 5 гривень поїздки гривень за 1 кілометр. Їжджу я досить багато. Останнім часом мені машина любила мозок лише по електриці і то... Офіційна версія вже є відео на лайв-каналі, це тому, що криворукі газовщики. Принаймні так сказали на Volvo сервісі, хоча на відповідь, як машина приїхала 400 тисяч на газу, вони так і не змогли дати відповідь. По підкапотному простору, напевно, давайте. Відразу, що можу сказати. Тут були
замінені стекла фар, тому що в мене були вони досить мутні, враховуючи те, що машина має припилі. Оцього я не бачив. Вже заново, ну тобто це я бачив, а от якщо отак підняти, тобто від камін сів, від бампера, знову ця історія пішла ржавіти. І це значить що? Це значить заново треба фарбувати капот. Цей капот вже фарбувався особисто мною вже два рази, саме по цьому принципу, тому що в неї отут морда тупа, і на високій швидкості, особливо десь в Європі, де летиш, камінці прилітають і вибивають досить нормально. Ось двигун V8. Це, напевно, з цього двигуна, я думаю, що треба зробити взагалі окреме відео, тому що це на момент випуску автомобіля це був найкомпактніший V8. Тобто все остальне, що є на ринку серед кросоверів, там мотор більший, а тут маленький. І майже у всіх він стоїть отак вдоль, він тут стоїть поперек і про всяк випадок. Отут ще стоїть коробка передач, яка тримає 440 моменту. Але про це, напевно, точно треба окреме відео, бо про чому я на Volvo можу розповідати дуже довго. Так, у неї трошки багато вона жре в порівнянні з сучасними автомобілями, але вона й не ламається, як сучасні автомобілі. Радіатором такою красивою. З оцим? Ну, да. А я його купив отут на Ардрайві за пляшку пива. Це радіатор з Mazda 3. Це радіатор коробки. Так, це нахолодження коробки. Це а був чистий експеримент. Дивіться, для цієї коробки вистачить отакого радіатора. Він я поставив свідомо такий здоровий. Ну, свідомо, тому що я сюди підійшов, а він становиться чуть не болтом. Ну, тут я прикріпив його майже до рідних кріплень. Тобто це кріплення рідне. Тобто там була дирочка і прямо сюди воно прикріплено. Просто довший болт стоїть. Оцю штуку хомутик сам зробив, сам вигибав. Правда, мені його поставили трохи драгоридрином, тепер сюди торчить. Ну, а тут отак я і згалявся, зробив закльопочки, вирізав таку штуку. Зараз воно, звісно, виглядає облюдковато, але як є. Воно повністю впорається. Ну, просто кидається в очі, так відкривають одразу капот. Так, ви знаєте, як класно технічних фахівців перевіряють, ті, що приходять, я гуру, я учитель, несіть осі, що треба. Інтеркулер. Історія в тому, що це машина турбова, один з технічних фахівців казав, ну, той, що хотів прийти до нас технічним фахівцям. І не працює, знову. Ні, так він у нас не працює. Він сказав, що це радіатор інтеркулера, а був ще історія, коли я приїхав на одному циліндрі, притягнув причепа, і от якраз тоді видали одному циліндру. Без одного циліндра. Без одного циліндра, да, дякую, що поправили. Без одного циліндра приїхав на 7 і технічному фахівцю, той, що до нас хотів бути технічним фахівцем, що він каже, я дуже класно розумію на автомобілі, але по факту він навіть не зрозумів, що цей автомобіль працює на 7 циліндрах. Каже, що це так повинен працювати мотор 8-циліндровий, це його робота, це абсолютно нормально. Значить, що до витрат? Значить, скільки витратив пального за 5 років, цікаво? Ні. Пального, а що цікаво? Хоча... Давайте про пальне. От є така програма. Давай, давай, давайте я зараз вгадаю. Ну, десь на півмільйон точно має бути, правильно? 985 719 мільйонів. Підмільйон, так. Да. Майже підмільйон за 5 років. При цьому розход збільшився 5,63. Я щось думав до 5 кілометрів. До речі, зараз після того, як мені зробили, убрали чек, воно стало більше проїжджати на газу. Тобто раніше я по трасі проїжджав 230 і в городі 170, то зараз в змішаному режимі, от я їздив на в сторону Черкас, румунської границі, кордону і приїхав назад, то я 300 на баку проїжджаю в Вільно. Я не знаю, що хлопці зробили, але вау. Далі, по обслуговуванню. Загалом було потрачено за 5 років на обслуговування 170 223 гривні. Блін, це копійки. І ось на ремонт було потрачено ще 158 тисяч гривень. Ну, сумарно 300 тисяч гривень, ну там майже 320 за 5 років. Ну, це за майже 300 тисяч кілометрів. Це 297, ну, коротше, 300. Тобто 300 тисяч пробігу. 300 тисяч пробігу, 300 тисяч гривень на утримання. Туди ще можна було б в той час, коли ви його брали, подивитися, на які ще автомобілі і чому цей. Я взагалі їздив на Volvo XC70, я хотів брати 70 наступної генерації 13-го року. Mm-hmm. Взагалі, чому саме оцей двигун? У мене у знайомого була така машина, більше ніж чим півмільйона на той момент. Я на ньому проїздив майже тиждень. Після цього... Ну, я розумію, що потім... Все, я вже розумію, що я хочу собі... Ні,
Я сказати, що вона мегадинамічна? Ні. Тут момент може не динаміці питання. Питання в тому, наскільки в нього є тяга цього двигуна. Він комфортний в експлуатації. На будь-яких, тобто, що знизу, що зверху, да, ти отак їдеш, виїжджаєш на обгон, наступаєш, і ти точно розумієш, що ти проходиш. Перша вага є, накат хороший. Не така має бути велика витрата, яка здається людям, тому що тут... Насправді, причин, чому саме XC90, це усвідомлений вибір, дуже-дуже багато. Я точно можу сказати, що про оцей автомобіль можна окремо зазняти. Ну от, дай Бог, щоб вкліпалися хвилин на 40. Тому зараз всі привілегії розписувати цього автомобіля не буду. Да, він старенький. Да, розумію, що буде після цього автомобіля, але поки він їздить, він у мене буде ще, я думаю, роки півтора, я так думаю собі, вигадав. От якраз питання, от так, чисто подумати, що може бути далі після такого автомобіля? І Defender може бути, і X7, Range Rover, не знаю. X7 Altos? Ні, я кажу трошки докинути. Ну, тобто 1025 докинуть, і ми розуміємо, що це вже можна отак. Опа! І зайшов в X7. Defender — це у нас 2 літра. Що ще може бути? Q7, ну я би більше зуби точив, напевно, на Q8. Тобто тут у багатьох людей розрив шаблону йде. Ця машина коштує дешево, вона коштує там до 200 тисяч доларів. Окей, 10, ну 12 можна знайти класно, вона не коштує багато. А я зараз зуби точу в майбутньому, та машина, яка буде 5-7 разів дорожче коштувати. Чому так? Я вже багато разів казав, скажу ще раз, є окремий проєкт, куди бабло улітає просто тоннами. Отак відкриваєш окно, чемодан туди фух, витягнув, і це не реклама. Найкраща реклама такого автомобіля може бути, це просто є одометр. От будь-якої Вольви береш там з наших всіх фахівців технічних, береш одометр, бачиш цифру. Покіриваєш і розумієш, що це виглядає дорожче, ніж воно просто типу коштує. Тобто, да, для Volvo, тобто не для всіх двигунів, а от нам мається на увазі D5, причому що D5, що C5, що 3.2, T6, все, що від 5 циліндрів і від об'єму 2.4, всі мотори у Volvo клас, тобто це мотори мільйонники. Навіть якщо ви не будете там дуже сильно за ним доглядати, воно вам це простить. А що тут додати? Нема що додати. В салоні ще не були. І хочу сказати, що особисто у мене цей автомобіль вже після 2 ДТП. Особисто в мене заїжджали 3 ДТП. Одне я трохи заїхав, ну як, в мене заїхало, але я був неправ. Останнє ДТП, де мені в бочину залетіли, і там Volkswagen просто нахер розвалився. Тому так, салон, окей, пішли до салона. Тут не чесно, він же у вас вже шитий салон. У вас ну, не на свій пробіг він буде виглядати, правильно? Окей, пішли назад. А зад що, не шитий? Ні, у мене вшитий тільки передня частина салона. А, тобто да? У мене ось ці штуки, вони рідні. Оці штуки рідні, боковини рідні, а ось тут воно все перешито. До речі, треба сказати, що я машину шукав саме з мотором 4.4 і з дерев'яним кермом. А все остальне мені було пофіг. Але я навіть не здогадувався, що таке DIN Audio тоді. Тобто мова про акустичну систему. Це класна, потужна штука. Вона мені тут в цьому автомобілі подобається. Ну, тобто, найближче, що можна поміняти, це Meridian. Meridian, він більш потужно, більш об'ємно, але там зовсім інші бюджети. За свої бюджети, тобто, щоб було зрозуміло, там в музику тільки більше десятки вкладено, а тут десятка коштує машина з нормальною музикою, тому так. По склу не хочу включати. Оце скло я міняв, тому що воно стоїть тріплі, все остальне не стоять стекла Кальоні. Оце не тонування, це його рідне скло, як в принципі і всі. От таким спонтанно сумбурним вийшло це відео. Ми до нього не готувалися. Ціль цього було показати, на яких відрах їздять автопідбірники. Тому що є стереотип, що всі автоподборщики їздять на якихось відрах. Особисто я їжджу на отакому відрі. Друзі, напишіть, будь ласка, чи взагалі такий формат вам зайшов, не зайшов, тому що у нас з 50 роботників є що показати, хто на чому їздить. Тому що тут була незначна частина, в більшості часті це наші технічні фахівці, але навіть не всі. І ідеальних машин не буває, навіть якщо вона мега дорога. Неважливо, ти технічний фахівець або ти людина, яка просто використовує цей автомобіль. Є просто машини, стоящі на колінах, а є ті робочі лошадки, які зараз використовуються. В чому саме прелість цього автомобіля? Про цю машину треба зробити взагалі окремі відео, тому що ця машина, як кросовер, вона коли з'явилася, вона розірвала усі. Щоб було зрозуміло, він появився до X5, він появився до Cayenne, він появився навіть до Touareg. Да, був ML163, але про це, я думаю, точно можна зазняти окреме відео. Почему?
чому оцей автомобіль досі ще коштує порівняння зі своїми конкурентами на початку 2000-х. Ценник просто коня, всі остальні ніж уровня плінтуса. І ще досі цей автомобіль. І ще навіть не прям не досі, а ще якийсь час він буде точно актуальний. Можливо, щось ще забув сказати. Напишіть, будь ласка, чого б ви хотіли побачити. Можливо, чогось вам не вистачило. Я особисто читаю всі коментарі. Не кожного часу, але під кожне відео перші 2-3 дні я туди звертаю увагу. На цьому у мене все. З вами був Микола Таранух, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.